Астрологічний прогноз на 20 вересня. Овен. З'являться імпульсивність, надмірна схильність до ризику, під впливом яких ви можете зробити необачний вчинок або прийняти невірне рішення. Тому вирішення фінансових питань і укладання договорів краще перенести на початок наступного тижня. Тілець. Ймовірно, сьогодні обставини або підступи недругів змусять вас активно відстоювати свої принципи і точку зору. Незважаючи на всі складності, постарайтеся зберегти спокій. Ймовірність конфліктів з оточуючими або проблеми зі здоров'ям дуже велика. Близнюки. Негативний день, коли обмани, непорозуміння і наклеп будуть всіляко заважати рухатись вперед. Не слід пускатися в явні авантюри. Вірогідні конфлікти з оточуючими. Вам доведеться активно відстоювати свої життєві принципи. Постарайтеся зберігати спокій. Рак. Цей день наче створений для романтичної пригоди. Не залишайте без уваги сильні пориви своєї душі. Ймовірність нових цікавих знайомств, що може в майбутньому привести до стійких відносин, дуже велика. Лев. Можливо, негативні тенденції дня позначаться на вашому самопочутті і поведінці. Відвага і сміливість можуть обернутися надмірною схильністю до ризику, яка змусить вас зробити необачний вчинок по відношенню до близької людини або прийняти невірне рішення в сфері професійної діяльності. Діва. Сьогодні ваша професійна діяльність буде реалізовуватися зовсім не так, як передбачалося. Грошових витрат не передбачається, однак немає місця і різкому зльоту. Відносини з родичами сьогодні покращаться, але незабаром можливі неприємні події і новини. Терези. День сприятливий для активного відпочинку, фізичних навантажень, прогулянок. Гарний час для наведення порядку в паперах, справах, для початку ремонту або благоустрою. З'являться умови для встановлення миру в родині. Скорпіон. Цей день готує вам нові вигідні ділові та особисті пропозиції. Гарненько їх обдумайте і постарайтеся прийняти вірне рішення. Ви можете опинитися перед важким вибором, але розташування планет сприяє успішному розвитку початих процесів. Стрілець. Негативний день, коли обман, нерозуміння і наклеп будуть всіляко заважати руху вперед, вірогідні конфлікти з оточуючими. Вам доведеться активно відстоювати свою внутрішню свободу. Постарайтеся зберігати спокій. Козиріг. Сьогодні не поспішайте приймати відповідальні рішення. Щоб уникнути помилок, вам необхідна порада найближчих людей. Незабаром можливі неприємні події і звістки, пов'язані з родичами. Водолій. День відзначений зростанням життєвих сил, розкриттям творчого потенціалу. Зірки налаштовані до вас прихильно. Не виключено, що за допомогою друзів або впливового покровителя вам вдасться створити якусь стартову площадку для майбутніх успіхів. Риби. День сприятливий для зміни діяльності. Вірогідні вдалі пропозиції. У ділових людей проекти будуть розвиватися непоганими темпами. Працездатність деяких риб буде гідна наслідування. Не залишайте без уваги своїх обранців. Сильні пориви душі знайдуть своє втілення. Це був астрологічний прогноз на 20 вересня.